Отже, концерт закінчився, а ми повертаємося до інформаційного марафону «Незламна країна». На початку кілька свіжих новин. Російські окупанти випустили по Кременчуку Полтавської області уже 9 ракет. Про це повідомив голова Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Сказав, що ворог не гребує нічим навіть у такий святий день. Ну і ще одне повідомлення, щоправда, поки що офіційного підтвердження немає цій інформації, але оприлюднив її у себе на телеграм-каналі радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. Написав, що в Україну прибули з візитом держсекретар Ентоні Блінкен та міністр оборони Ллойд Остін зі Сполучених Штатів Америки. Зараз проходить зустріч із Зеленським. Перевірили офіційні ресурси і сайти. Поки цієї інформації, я повторюсь, ніде немає, вона не підтверджена. Великодня неділя воєнного часу. Українці відзначають Воскресіння Христове під надійним захистом Збройних сил України. На щастя, минулося сьогодні без ворожих провокацій поблизу церков, але ворог і надалі продовжує обстрілювати східні регіони. Гинуть цивільні. Надвечір 9 крилатих ракет вдарили по Полтавщині, а саме по Кременчуці. Під прицілом росіян сьогодні також були Дніпропетровщина, Донеччина, Луганщина. Українські захисники дають гідну відповідь, і наше протистояння Московії триває вже рівно 2 місяці. Як минув 60-й день війни, на який припало свято Пасхи, Ірина Сисак розповість далі. Доброго ранку, ми з України. Христос воскрес! Всіх з праздником. Рівно 2 місяці великої війни і перший Великдень в умовах воєнного стану. Попри бойові дії, українці святкують Воскресіння Христове, де безпечніше йдуть до храмів. У Бога сьогодні просять одного – миру для України. З настроєм надії, віри на нашу перемогу, на мир і спокій в нашій країні. Попросив у Господа сил для боротьби та перемоги і захисту українців Володимир Зеленський. З великодніми вітаннями звернувся із величної Софії Київської. Захисти тих, хто захищає нас. Бороніть небеса тих, хто боронить рідну землю. Зміцни волю тих, хто захищає нас від неволі. Кожен з нас просить у Господа одного і промовляє до неба однакові слова. Слова великої і єдиної молитви. Боже великий, єдиний, нам Україну храни. І цю молитву, духовний гімн України, до Великодня виконав оркестр і хор командування повітряних сил ЗСУ. Святковим відео поділився Генштаб. Попри численні застереження, Великодні ніч та день минули без ворожих провокацій біля храмів. По всій країні вночі діяла комендантська година. На ранок церкви відкрили двері для вірян. А вже вдень росіяни відкрили вогонь по Чугуєву на Харківщині. 3 людей поранені, серед них 12-річна дитина. Трагічним Великдень видався на Донеччині. В Очеретинській громаді від російських обстрілів вранці загинуло 2 дівчинки – 14 і 5 років. Ще один загиблий чоловік на Дніпропетровщині. 3 російськими ракетами поцілили по місцевому підприємству і залізниці. Знищена тягова підстанція і 8 будівель. Під завалами опинились 3 легкових автомобілі і 1 вантажівка. Ще 2 ракети поцілили у промислове підприємство. На території сталася пожежа внаслідок цієї події, загорання вже ліквідовано. І жодного великоднього перемир'я. Ворог не припиняє атакувати Маріупольську Азовсталь, де нині в надскладних умовах перебувають українські захисники та цивільні. Ворог скидає потужні авіабомби і має намір брати штурмом завод. Ворог продовжує скидати авіаційні бомби, гатить корабельна артилерія. Стріляють гармати, піхота пробує штурмувати. В цей час, коли ви кидаєте пасхальні картинки і насолоджується перемир'ям, у Маріуполі ворог скидає бомби на голови ні в чому не повинних дітей. Аби врятувати маріупольців, Банкова нині звертається до Росії. Агресорці пропонують подумати про залишки репутації. Для цього потрібні 3 кроки. Оголосити реальне великоднє перемир'я над Маріуполем. Негайно надати гум-коридор для цивільних. Погодитись на спецраунд переговорів, щоб ми забрали
забрали або обміняли військових. На Росії на пропозицію української сторони ще не відреагували. Натомість у кращих традиціях продукують фейки, як от про суботній обстріл Одеси. Кремлівське Міноборони заявило, поцілили у воєнний об'єкт, насправді ж знищили житловий будинок. Загинули 8 людей, зокрема 3-місячна дівчинка Кіра разом із мамою та бабусею. Війна почалась, коли цьому дитину місяць був. Ви представляєте, що це взагалі відбувається? Подонки вонючі. Як їх ще назвати? Просто подонки. На щастя, смердючих покидьків стає щодень менше. Над цим вдало працюють Збройні Сили. Від вчорашнього дня вантажем 200 на Росію поїдуть, якщо їх заберуть, ще 200 вбитих росіян. Загалом ворог втратив майже 22 тисячі вбитими. За добу наші військові знищили майже 20 танків, понад 30 бойових броньованих машин, поменшало на 5 артилерійських систем. Приземлили 2 літаки та з десяток безпілотників. А ще Збройні Сили відновили контроль над 8 населеними пунктами Херсонської області. Але ворог не залишає сподівань прокласти собі сухопутний шлях до Криму. Тому активно атакує ЗСУ на Донеччині та Луганщині. Точаться гарячі бої. Ідуть бої в районах населених пунктів Зарічне, Рубіжне і Попасна. На Сєвєродонецькому напрямку ворог навів понтонні переправи через річку Красна. На Авдіївському напрямку нарощує систему протиповітряної оборони. Але попри старання русні, Україна впевнено тримає оборону. Про це йдеться в свіжому звіті британської розвідки. Підтримку захисникам, які вже 2 місяці боронять країну, нині шлють з Антарктиди українські полярники. Якби ворог не намагався нас знищити, ми стоїмо. Бо українці незламні і непереможні. Дякуємо захисникам України і всім, хто самовіддано їм допомагає в цій сміливій справі. Ви – наші герої. Наш синьо-жовтий стяг майорить над антарктичною землею. Віримо, скоро піднімемо його і над землями, які поки що топчуть російські окупанти. Ірина Сисак, 5 канал.